Вітаю вас! Сьогодні особливий день для журналістів України, тому що ми відзначаємо своє професійне свято. Завдячуємо ми надзвичайній події, яка відбулася в 92-му році, 6 червня. Спілку журналістів України прийняли до Міжнародної федерації журналістів. Через два роки перший президент України Леонід Кравчук підписав з цього приводу відповідний указ, за що ми йому і вдячні. У нас теж надзвичайна подія. Цього тижня на нашій телерадіокомпанії у нас працюють фахівці з Британії, яких ми сьогодні запросили до нашого столу. Ми будемо говорити, звичайно, що про розвиток журналістики в Україні, до якої прикута така прискіплива увага. Отже, знайомтеся у нас у студії. По-перше, Олена Астрахович, телеведуча ТРК «Град», місто Одеса. Дебора Келлі, медіатренер британської фундації «Томсон». Валерій Резик, перекладач. Ну, і мій безпосередній керівник Анатолій Мішин. Я сьогодні як журналіст. Ну, Толь, тим не менше, все одно вам перше слово. Звідки ми взяли, як це так до нас така фундація солідна приїхала? Кому треба за це завдячувати? Треба завдячувати нашій телекомпанії, філії Національного суспільного телебачення України «Алтава». Ми такі розумні, що виграли грант. І ми дуже раді, що одна із частин цього гранту є саме цей тренінг, який буде 6 днів у нас. Я особливо щасливий, що пані Дебора з нами, тому що я вже пройшов два тренінги, які проводила пані Дебора. Вона представляє фонд Томпсона. Це найкращий, на мій погляд, найкращий організація, яка проводить тренінги для журналістів. Отже, все найкраще, все найрозумніше. Добре, дякую. Пані Дебора, а чи є в Британії професійне свято журналістів, чи тільки ми таким багаті? No, we don't, and I think it's very sad that we don't, because it's lovely to be able to celebrate the work of journalists, because it's such an important job that we all do. Ні, немає в Британії такого свята. На жаль, немає. Хотілося б, щоб таке було, і ми могли б теж святкувати. Ну, бачите, вже хоч якусь перевагу ми маємо в плані Британії. Пані Дебро, я так розумію, що ви не вперше в Україні, і у вас є якесь уявлення про медіаринок нашої країни. Чи змінюється він за останні кілька років? Що маємо хорошого, а які ви маєте до нас претензії, якщо маєте? There is something bad. It's like any other country at the moment. There is a great opportunity for change within the Ukrainian media because of the development of so many different kinds of platforms, media platforms, social media, internet, television is still popular, but there are more opportunities to develop the media, but it makes it more challenging as a result of that. Ну, як і всі країни, є деякі позитивні, є також моменти, над якими треба попрацювати. Зараз вам треба працювати, і ви працюєте над тим, що ви переходите з традиційних платформ, таких як телебачення, на інтернет, там, на інші платформи також. Ukraine is going through, I think, what we went through in the United Kingdom maybe 5 years ago, in changing the different systems, and journalists have to learn new skills. So it is changing, but I think there are opportunities there. Ну, 5 років тому Британія проходила ті зміни, які Україна проходить, зміни стосовно журналістики, журналістів. Вам теж треба пройти те, що пройшли ми. На 5 років це ще не, ми ще не так відстали. So we are not that behind. Not at all. Зовсім ні. Пані Дебора, європейці вважають, що от все, що вони продукують, це є зі знаком плюс, це є певний статус, і це правильно. А я можу сказати, що засоби масової інформації в Британії не такі вже й вільні. Не так то й просто написати щось
скажімо, не те на представників королівської родини. Чи є цензура у британських ЗМІ? Як вам здається? Зізнайтеся. Точніше, зізнайтеся. Can you admit that there is some kind of censorship in the British media concerning the British royal family? No, I don't think that there are rules and regulations associated with the broadcast media, but they're more associated with how we cover elections and that kind of things. Sometimes I wish there was more regulation, particularly on the newspaper industry, because they can print whatever they like, and sometimes we find that they're not actually printing the truth as we would like to see it printed. So I think there are not the restrictions that perhaps you think that do exist. Ну, це не в тій мірі, там, як ми згадуємо, що таке цензура. Тобто є якісь правила в якійсь мірі, але все одно я би хотіла, щоб якісь обмеження все-таки були, наприклад, в тих же самих газетах, тому що газети можуть писати якусь неправду і виходять сухими з води через це. Щодо цензури, буквально з різницею кілька днів у Британії відбулося два вибухи. Як журналісти ваші спрацювали? Чи правильно спрацювали? Як треба подавати інформацію? На що треба реагувати? І чи має бути, наприклад, у таких критичних моментах якісь певна секретність? Чи все треба подати глядачеві? No, they get the information that they're given, and there are occasions when the police will not give them all the information that may be pertinent to the inquiry. So initially they didn't release the names of the people who perpetrated the action, so of the bomber in Manchester and the three bombers in London Bridge. The police initially didn't release those names. Now when the police do release their names, then the media will report those names. Ну, вони дають інформацію ту, яку їм дає там чи поліція, чи ті органи, які за це відповідають. Тобто, коли дається прізвище терориста, наприклад, да, то вони можуть про це сказати. Коли цих прізвищ немає, там чи в першому випадку, коли був один, чи в другому випадку, коли було троє, то вони це не давали. Уже коли, звісно, було відомо, то тоді вони вже про це розказували. The media though has a difficult job in some respects is because it has to report the situation in a way that will not inflame tensions within the community. We have a very mixed community in the United Kingdom, and the danger is that if you report it in the wrong way, you can inflame tensions. People will perhaps blame the Muslim community for what's taking place and result in conflict within the community. So it's up to the journalists themselves to be careful and responsible in the way they report what has taken place. Журналістам у Великій Британії необхідно бути дуже уважними і обережними в тому, як подається інформація, тому що при неправильній подачі інформації через те, що Велика Британія – це багатонаціональна країна, вони можуть своїми цими репортажами спровокувати так якісь небажані конфлікти на різних етнічних груп. There may be times when there is a tacit agreement between journalists and the police not to release the name of somebody involved if the police give a reason as to why that information shouldn't be released. It may be that they want to carry out raids, they may want to surprise and get further information and further terrorists who might be involved in the plot. And on those occasions there will be an agreement perhaps between the media not to report the information, but the media make the decision voluntarily. Можливо таке ж, що між поліцією і журналістами буде угода стосовно того, щоб не розкривати якусь інформацію стосовно тих справ, які, наприклад, наразі відбуваються. Тобто спіймали якогось одного терориста і шукають його спільників. І для того, щоб їх знайти, вони поки що не мають розказувати цю інформацію широкому загалу. Так.
І це вже на розсуд, на совість журналістів, щоб вони це все не розказували. Пані Дебора, чи є у вас журналістські табу? І чи у журналіста має бути табу? Я завжди пригадую, коли говорю про те, що можна і що не можна журналісту, наприклад, ті фотографії передсмертні або смертні, наприклад, тої ж самої принцеси Діани. Це допустимо чи недопустимо? Some photographs, you know, of Princess Diane postmortem or whatever. So is it admissible or not? There are ethical lines that you shouldn't cross, and I personally believe there are ethical lines. I don't believe that you should show the point of death. I don't think anyone gains seeing the point of death in your reporting. I don't believe that you should necessarily snoop on somebody's private affairs, somebody who's on holiday. I don't believe that journalists with long lenses should necessarily snoop on people having their having a holiday. Only if it's in the public interest and if there are a very good reason for doing it should information like that be used. Значить, є деякі етичні червоні лінії, через які не може переступати журналіст. Такі речі є, от, смерть, наприклад, у різних проявах, там, коли родичі не можуть, не хочуть розказувати там про дещо. Приватне життя людей, коли вони знаходяться у відпустках, наприклад, ми теж, якщо немає такої нагальної необхідності розказувати про цю людину, то і не треба це розказувати. Журналіст не повинен винюхувати щось спеціально. Тільки якщо дійсно треба, є така нагальна необхідність, то і широкому загалу це необхідно. Дякую, панове. Ну, якщо у Британії стоїть така може бути та червона лінія, бо лінія обережності щодо багатонаціональної території проживання, то у нас сьогодні певна теж така обережність і червона лінія. Ми щодня перебуваємо в стані війни. Як вам здається, як ми спрацьовуємо? У них там лише два вибухи, а в нас, вибачте, вибухи щодня. Як працюють сьогодні українські журналісти? І чи можливо, ну, далеко не в кожній країні сьогодні, не кожна країна сьогодні воює? Може, ми вже так набили руку, що можемо навчати і британців? Ну, я от зараз хочу сказати, що нам, мабуть, мені пощастило, що я працюю таким більш-менш в спокійному регіоні. Це Полтавщина, тому, скажімо, ми тут, нам легше тримати якийсь баланс, скажімо, не гнатися за якоюсь сенсацією. Я тут більше співчуваю наші гості з Одеси. Там, це взагалі бурхливий так, край. Тому, мабуть, її досвід дуже цікавий. Пані Олена, ну, насчет бурхливого краю, якщо не заперечити, я російською мовою буду. Одеський край дійсно живіший. Он живіший, ніж Полтава, но он и многонациональный, и такой политически очень разноплановый. Поэтому то, о чем говорила Дебора об ответственности журналиста, конечно, я думаю, что вообще в целом сегодня в Украине это очень большая проблема. Я встречалась достаточно много с представителями масс-медиа, не только украинскими, но и западными. Понимаю, что это вообще не только наша беда, но и, в общем, такая общемировая сейчас тенденция не всегда проверять информацию. Но на нас действительно сейчас большая ответственность, потому что нам не дано предугадать, как наше слово отзовется. И каждый раз, встречаясь с людьми, выдавая какую-то информацию, ты должен понимать, что от твоего слова может возникнуть конфликт. Конфликт национальный, конфликт политический, конфликт в результате, возможно, международный, потому что Одесса – это, по сути, международный город, порт. Я думаю, что большая проблема, наверное, может быть сегодня вообще в целом журналистов как таковых. Это вариант, вы спрашивали по поводу цензуры в Англии. У нас сегодня можно говорить, наверное, не столько о цензуре, сколько о самоцензуре, о том, о понимании каждой редакции, о ее праве говорить, выносить или не выносить какие-то конфликты на широкую публику. То есть понятно, что нельзя замалчивать. Понятно, что проблему нужно описывать. Вопрос как? Объективность, максимальная объективность. Понимаете, или зрители спросят, что значит объективность? Две стороны, да, это хорошо. Не у каждого конфликта эти две стороны можно подать одинаково.
даже такая, в общем-то, объективная оценка все равно может вызывать негатив. В общем-то, пример тому ситуация в Одессе, который год обсуждается, трагедия 2 мая. Она не закончится еще много лет, и понятно, что, в общем-то, ну, не хотелось бы в такой, как бы, праздничный день, в общем-то, уходить в такую глобальную политику, но возвращаясь к празднику, в общем-то, давайте так скажу, я искренне желаю и полтавским журналистам, и всем украинским журналистам, наверное, не терять бдительность, не терять уверенность и в собственных силах, и в собственных зрителях. Потому що ми впевнені у нашому глядачеві, і зараз ви це почуєте, тому що до нас телефонують. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Можна задати запитання? Треба. Журналісту. Прошу. У мене таке запитання. Значить, я являюсь общественним захисником по потерпілим по першому кредитному товариству міста Одеса, вулиця Новобазарна. Керівники Азара Вінайда обікрали всю Україну на суд. Больше миллиарда гривен пенсионеров и инвалидов. Так вот, могут ли, в том числе и одесских пенсионеров, может ли одесская пресса этот вопрос поднять на должном уровне, так, чтобы... Слышали його і в Києві. Дякую, ми зрозуміли ваше запитання. Пані Лен, ну тут питання тягнеться не один рік, і ми тут його піднімали. Я не знаю, можливо, просто ви забули. Я впевнена, що і в Одесі про це говорилося. В Одесі, дійсно, я знаю, що піднімалася ця тема. Правда, давно, в общем-то, читать телезритель наш прав, потому что последнее время она не обсуждается. Но, может быть, знаете, не обсуждается, прежде всего, наверное, может быть, в силу того, что и общественность как-то, может быть, мало инициирует, потому что журналист порой иногда нуждаются, может быть, в подсказках со стороны зрителей, со стороны, вот, в частности, обиженных вкладчиков, потому что я у себя в студии достаточно активно, например, беседую с представителями так называемого валютного Майдана. Мы постоянно поднимаем подобные темы, поэтому, пожалуйста. Я вам назову іншу причину. Життя, на жаль, або на щастя, підкидає щодня якісь новинки, і ти вже десь це відсовуєш, тому що ось є нагальне. Ну, я думаю, що це... Я хочу сказати, оця ситуація глядач, одеська проблема в Полтаві, дуже цікава. Ясна річ, що ми можемо і повинні звертати увагу на ці питання. Ми це робимо. У нас є на телебаченні «Полтава» така окрема передача журналістських розслідувань «Правда». Ми піднімали дуже багато питань. Після того, як ми піднімали це питання, ми розсилали відповідні листи владі, правоохоронним органам і таке інше. Ніякої реакції немає. От я тут, мабуть... Це до Дебори, так. Так, до Дебори. От що, наскільки звертають увагу на проблеми, які піднімаються у пресі, у засобах масової інформації? І чи немає від влади просто відписки? Some issues that are raised in the British media, and is there a possibility that they just ignore something that... How do they react? They will respond normally to the issues that are raised. They will not necessarily take legal action against the media, so they will argue the point. There have been occasions when media organizations, certain newspapers have not allowed certain journalists to publish because it's against the interests of the people that own the newspaper. That journalist, I'm thinking of maybe just on two occasions, on one occasion that journalist then went to the BBC and the BBC published everything. So there's almost always somewhere else you can go as a journalist in the United Kingdom, and I think that's important. Yes, there can be restrictions on the media. Yes, people can be asked not to publish, and perhaps on occasions don't publish, but there is always other media that will take up the information and publish the information. Окей. Відповідь вони, звичайно, дадуть, і в будь-якому разі якимось чином вони повинні реагувати на все це. Вони
відповідь дадуть, але це може бути якась не просто відписка там чи ще щось. Були випадки, що, наприклад, ну це вже трошки відходимо від теми, да, не дозволяли там публікувати дещо. Одному журналісту замість цього він пішов у іншу редакцію, там у BBC, і вони опублікували по тому нагальному питанню, що необхідно було. Дякую, давайте скажемо алло. Добрий вечір, панове журналісти. Скажіть, будь ласка, вечір. Чи хоч комусь з вас погрожували анонімно там по телефону через вашу професійну діяльність? Можливо, там щоб комусь щось, можна, власне, не сподобалося? Ну, таке було чи ні, наприклад? Ну, ви знаєте, мене за багато років Бог милував. Нет, у меня действительно, у меня были такие истории, причем я занималась журналистскими расследованиями, вот как Анатолий тоже говорил, делала программу, и было несколько раз, причем один раз это было в рамках расследования, которое касалось непосредственно деятельности городских властей, это было уже 10 лет назад. И такие звонки были. Но, во-первых, понимаете, если журналист делает что-то один, то он заранее обречен на провал, его можно запугать. Если он выполняет, что называется, такую социальную миссию, и он понимает, что, во-первых, за ним его команда, за ним его редакция, и за ним заинтересованные люди. Я не имею в виду ни в коем случае заинтересованные в кавычках, я имею в виду те люди, интересы, кого он защищает. Поэтому всегда говоря, знаете, когда проводишь расследование, не держи его в себе. Расскажи об этом. И мы, в принципе, так и старались с командой это делать. Звонки были. Но были и те, которые сказали, ребята, не переживайте, все будет нормально. То есть нас тогда не испугали. А вообще, вы знаете, сегодня при наличии соцсетей практически любая, обратите внимание, любая резонансная статья или любой резонансный материал вызывает живое обсуждение. И порой даже угрозы. В общем-то, и такое тоже бывает, но, опять-таки, ну, знаете, как волков боятся в лес не ходить. Наверное, не стоило идти в профессию, если обращать внимание на какие-то такие вещи. Значит, мы двигаемся в правильном направлении, вот мне так тоже кажется. Тоже тебя залякувало? Я б не сказав, це залякування, це я б назвав м'які дискусії. Ну, телефонути карт, можливо, ну чого ви звертаєте увагу на цю тему? Можливо, не варто і таке інше. Ну, одним словом, намагається мене переконати, що не варто звертати увагу на ту чи іншу тему. І, як правило, якщо ми вже звернули увагу, ми продовжуємо звертати увагу. Єдиний компроміс може бути, що ми не будемо поспішати. Ми зараз спробуємо вивчити і цю сторону, і цю сторону. Тобто, можливо, ця така перевага суспільного телебачення, що ми можемо іноді трошки почекати. Говорячи про сьогодні про інтернет, сайти і то, перепрошую, ще не хочу сказати добре слово. Алло, а може і не добре слово. Алло, добрий вечір. Вечір добрий. Панове журналісти, я вас всіх вітаю зі святом. Дякую. І нам цікаво слухати ваш ефір. І сказати, що команда впала, це єдина команда, ми знаємо по рейтингам, яка доносить свою інформацію ще для людей з вадами слуху. Так, Анечка? Так, є. Пане Анатолію, я дякую вам і від цієї спільноти. Нам цікаво, як ви працюєте. Маю надію, що надалі збільшиться кількість ефіру для людей з вадами слуху. Ну, дуже приємно. Дякую. Я, користуючись нагодою, проанонсую іноземного гостя, який буде цього місяця до нас завітає у студію. Теж оця проблема людей, які мають і не тільки, і не лише проблему слуху, люди, які мають особливі потреби, вони теж і неможливо навіть першочергово повинні отримати інформацію за життя держави. Я повертаюся сьогодні до теми інтернет-видань, інтернет-спілкування. Панове, чи не здається вам, що сьогодні я не буду називати ті сайти, да, якісь там, ну там мегапопулярні, де всі сидять, людина пише, туди кидає свою інформацію, і дуже часто, ну це вже такий як смітник, або таке начебто як писанина на заборі. Ти можеш написати туди сьогодні все, що завгодно, поліція, ну не буде цим займатися, тому що таких мільйони, а слово вже пішло, і є вже якась на нього реакція. І це може бути не тільки залякування, або можуть написати, що там Анатолій Мішин вкрав 1 мільйон. І ти або реагуєш, або не реагуєш, але все одно буде на це якась реакція. Можливо, і певна цензура сьогодні, або якесь таке просіювання інтернет-простору, воно повинно бути чи ні? І яка має бути під це законодавча база?
Як вам здається? Я считаю, что ни в коем случае. Интернет на сегодняшний момент единственное свободное пространство. И, может быть, даже то, что там разные мнения и порой высказаны даже в нецензурной форме, это... Ну, начнем с того, что, во-первых, у каждого сайта есть свои читатели, зрители и так далее. То есть есть возможность нажать на кнопку «Уйти с этого сайта», тем более, если речь идет о форумах, социальных сетях. Но мне кажется, что чем больше государство вмешивается в частную жизнь и в частности именно вот в интернет, тем, наверное, хуже. Потому что любое зарегулирование вот такой вот личной жизни человека, любое ограничение его свободы, оно в результате приводит к нехорошим последствиям, абсолютно. И мне кажется, что нужно это, знаете, это, наверное, как игрушка, с которой интернет, мы еще не успели нормально, мы не научились правильно общаться, понимаете, даже там с любой машинкой, перед ее можно сломать, а можно из нее что-то, в общем-то, сделать. Вот так и с интернетом. У нас нет еще манеры, у нас нет еще, наверное... Понимаете, в принципе, что такое интернет? Это показатель, нечего на зеркало пенять. Это по большому счету, в общем-то, что? Это очень показательно происходящего в обществе. Если нам это не нравится, ребят, ну давайте что-то в обществе менять. Не надо это запрещать, надо менять. Значит, есть какие-то предпосылки для того, чтобы была вот такая вот драчка в интернете. Значит, есть разные мнения. Это замечательно. Пані Дебора, я вас зараз питаю, як у чемної толерантної британки. Що вам, ви вже не вперше в Україні, що вам збоку здається, що в Україні, або вам щось ріже вухо, або ріже око в Україні, або, так ми кажемо, кидається в очі, як британці, це різнить вас з нами, може це в плюс, а може і в мінус. Закрутила, я знаю. Between the Ukrainians and the Europeans, so to say. Something that as a people, you mean, anything. You're very European, I think. Anyway, I don't think there is a difference at all in that respect. Я скажу, що ви дуже європейського типу, і в цьому випадку немає ніякої різниці. But in as well, it's a diverse country. I found it's very in the West is very different in many respects to the East. And Kiev is very different to the rest of the country. Mm-hmm. So it is very diverse. You're unified by being Ukrainians, but very diverse as well. Крім того, не забувайте, да, що країна у нас різноманітна, тобто у вас. І ми кажемо про те, що Схід відрізняється від Заходу якимось чином. Візьмемо Київ, він відрізняється від всієї України. There are issues here, and I think one of the biggest issues, Atoli and I spent some time in Brussels at the European Commission in December. Є деякі моменти такі, що відрізняють нас, і Анатолій також підтвердить. Ми з ним були у Брюсселі тоді на зустрічі у грудні. And one of the biggest things I think the EU was saying is that there still is a lot of corruption and that has to be resolved in some way. І по доповіді, після доповіді казали, що в Україні все ще присутня велика корупція і якимось чином її треба побороти. That's your biggest problem, I think. But I love the open spaces, I love the vastness of Ukraine. I think it's a lovely place. Але, незважаючи на це, мені подобається Україна і українці, ваша широта, все, що із цим пов'язано. Емігруєте до України? Would you like to emigrate to Ukraine? Well, I've been here so often. Ви нас так хвалите, може залишитися жити? Would you like to stay here? Я хочу сказати, що завдяки цим тренінгам Дебора відвідала більше міст, ніж, мабуть, чимало українців. Так, вона майже протягом останнього року, здається, по два тренінги в різних обласних центрах, так? І вона справді знає, що таке Україна, принаймні географічно, так точно. Панове, я вам дякую за розмову, наш ефір вичерпано, а глядачам хочу нагадати, що словом можна поранити, словом можна вбити, а словом можна вилікувати, дати надію,
Кажіть слова кохання одне одному, а я собі дозволю від всього, від цієї телерадіокомпанії «Лтава» зізнатися вам у любові і сподіваюся на взаємність. Будьте з нами, не примикайтеся.